Новини на першому діловому. З вами Марина Матвійчук. Вітаю. Понад півсотні найбагатших та найвпливовіших людей зібралися у Давосі у швейцарських Альпах. Стартує щорічний всесвітній економічний форум. Чекають і на українського президента Петра Порошенка. Запланована низка зустрічей, зокрема, з директором МВФ Крістін Лагард. Говоритимуть про продовження програми розширеного кредитування для України. Один із головних гостей Давоса – президент США Дональд Трамп. Його приїзд до останнього був під питанням через урядовий шатдаун. Та щойно Конгрес ухвалив закон про тимчасове фінансування федеральних агентств, у Білому домі заявили, президент прибуде до швейцарських Альп. У свою чергу в адміністрації українського президента припускають, Трамп і Порошенко можуть зустрітися на полях форуму. Тим часом Дональд Трамп підписав закон про тимчасовий бюджет, ухвалений раніше обома палатами американського Конгресу. Там напередодні проголосували за відновлення роботи федерального уряду. Палата представників ухвалила законопроект про фінансування держустанов до 8 лютого. Ініціативу підтримали 266 конгресменів. За кілька годин перед цим зупинити шатдаун спромоглися сенатори. Утім, демократи заявили, провадитимуть і надалі переговори із республіканцями щодо нелегальних мігрантів. Перерва у роботі держустанов США тривала 3 доби. Партії не змогли домовитися через питання розподілу бюджету, безпеки та міграції. Боротьба із нелегалами для Трампа – головний пріоритет. Раніше він скасував кілька програм, які дозволяли цим людям залишатися в країні. Незабаром усі федеральні установи повернуться до роботи. Та це лише початок. У наступні кілька тижнів будуть складні переговори. Сподіваюся, для кожного з нас це стало наукою. Політики мають ставити у пріоритет добробут американського народу, а не власні амбіції. Ми зітхнули з полегшенням. Наша країна зазнала непотрібних збитків через шатдаун. Сьогодні серед нас немає переможців. За винятком хіба що сімей, які залежали від програми страхування дитячого здоров'я. Президент Петро Порошенко розпочав оновлення складу Центральної виборчої комісії. Під час зустрічі з головою Верховної Ради Андрієм Парубієм він підписав подання на призначення нових членів, а також звільнив з посад тих чиновників, термін повноважень яких завершився. Зазначив, у 12-те він сплинув ще 3 роки, тому в одного минулого року. Тобто на цей час працювали у рамках закону тільки 2 членів ЦВК. Що я невідкладно дам доручення, щоб кандидатів члени ЦВК дали на спецперевірку. Нагадаю, по законодавству вона триває до 15 днів. Це той термін, яким ми встигаємо до лютого, до початку нової сесії, щоб спецперевірка змогла бути проведена. І також дам доручення комітету невідкладно розглянути, щоб ми вже в лютому змогли вийти на позитивне рішення, оновити ЦВК. Для мене було дуже важливо, щоб ми мали повністю оновлений склад Центральної виборчої комісії. І ті фракції, які внесли кандидатури, які відповідають цим критеріям, я їх включив до складу подання. Важливо, що я мав можливість поспілкуватися із неурядовими організаціями, громадськими організаціями, які також підтримують якнайскорше оновлення складу Центральної виборчої комісії. І впевнений в тому, що ми спільно несемо відповідальність за якісне проведення і президентських, і парламентських виборів. Україні можуть не надати черговий транш МВФ. Із 19 необхідних вимог Україна виконала всього 7. Без уваги залишились ключові умови створення антикорупційного суду та проведення земельної реформи. Цього року Україні треба виплачувати фонду боргу 4 мільярди доларів. Якщо транш так і не надійде, державі доведеться шукати інші джерела погашення. На думку експертів, надати кредити Україні можуть хіба що з політичних причин. Україна за підсумками 2017 року провела низку успішних реформ у житлово-комунальному секторі та залучилася підтримкою інвесторів. Об'єднані територіальні громади на місцях розвивали інфраструктуру, користувалися перевагами децентралізації та впроваджували низку проєктів щодо енергоефективності та будівництва. Як у Мінрегіоні оцінили економічний та соціальний розвиток країни – далі у сюжеті.
Україна успішно проводить реформи у житлово-комунальному секторі та має вагомі здобутки. Причина зрозуміла – прагнення до енергонезалежності та економічного зростання. У Міністерстві регіонального розвитку звітують. Головні досягнення країни у 2017-му – в енергоефективності, будівництві та децентралізації. Зокрема, за рахунок останнього, доходи місцевих бюджетів за 3 роки зросли втричі. Після того, як ми починали фінансову децентралізацію, зростали місцеві бюджети. Це власні доходи. Це практично бюджети розвитку громад. 192 мільярди ми закінчили цей рік. Ніхто такого не очікував. Нині 6 мільйонів українців вже об'єдналися в 704 територіальні громади. Їхнє завдання, кажуть самі люди, змагатися за інвестиції та створювати проекти для поліпшення інфраструктури у власних регіонах. Перший напрямок – це, звісно, інфраструктура. Інфраструктура в нашій об'єднаній територіальній громаді, вона була дуже в плачевному стані, вона була зруйнована, і тому ми направили всі свої сили на ті об'єкти, які були на балансі в селищній раді. Це садочки, це тротуари, це дороги, це вуличне освітлення. У дерегуляції будівництва досягнення країни також відчутні. 2017-го Україна піднялася у рейтингу Світового банку на 4 позиції. Із 80-го місця на 76-те. А за індикатором отримання дозволу – відразу на 105 пунктів. Із 140-ї позиції – на 35-ту. Такому зростанню сприяли законодавчі ініціативи Мінрегіону та підвищення відповідальності забудовників. Це дало можливість 89 населеним пунктам передати по децентралізації повноваження ДАБІ. Ми практично маємо сьогодні тільки 2% відмов, які раніше складали в дозвільній процедурі до 50%. І ми сьогодні вже затвердили 13 нових державних будівельних норм, які працюють сьогодні і дають можливість впроваджувати практично європейські ініціативи і європейські нормативи. Пріоритетний напрямок роботи міністерства на нинішній рік – запуск фонду енергоефективності. У цьому Україну активно підтримує Європа. Для впровадження енергоефективності міжнародні донори готові інвестувати 100 мільйонів євро. Європа підтримує реформи України, бо вважає їх дієвими. Проте країні треба докласти зусиль та отримувати інвестиції, адже реформи житлово-комунального сектору стосуються абсолютно всіх. Україна може досягти якісно нового розвитку регіонів вже за 3-5 років. Однак для цього країні варто продовжити реформування та залучатися підтримкою міжнародних партнерів. Всього за 30 кілометрів від місця проведення економічного форуму у Давосі тисячі туристів опинилися у сніговій пастці на гірськолижних курортах. Вдруге за місяць сильні опади відрізали від цивілізації альпійські комуни Цермат і Андермат. У регіоні припинене автомобільне сполучення, через товстий шар снігу не курсують поїзди, які мали би доставляти на місце відвідувачів заходу. Місцева влада запровадила 5-й найвищий рівень загрози сходження лавин туристам, які в цей час відпочивали в готелях. Поліція заборонила покидати власні номери. Одна людина загинула від сходження лавини в Японії. Трагедія сталася на одному із гірськолижних курортів у префектурі Гума у центральному регіоні країни. Ще 11 зазнали поранень, більшість потрапили під каменепад після виверження. Ще 4 туристів порізало склом, коли каміння порозбивало вікна лижного підйомника. А Токіо накрив снігопад. Столицю почало замітати зранку у понеділок. Опади вщухли лише за 12 годин. Транспортне сполучення практично відсутнє. В регіоні не курсують потяги і автобуси. Токійські аеропорти скасували понад 300 рейсів. Синоптики кажуть, циклон триматиметься тут до кінця тижня. Бельгія знизила рівень терористичної загрози з 3-го до 2-го вперше за 2 роки. Як зазначили у Центрі аналізу загроз при Міністерстві внутрішніх справ, після успішної операції проти Ісламської держави у Сирії та Іраку, можливостей у радикалів значно менше, а відтак і ймовірність нових терактів зменшилася. Утім, додають військові, і надалі патрулюватимуть вулиці лише у меншому складі. Офіційний Брюссель вважає, не дозволить заощадити державні кошти, а солдати, в свою чергу, матимуть більше часу для тренувань. Найвищий рівень терористичної загрози Бельгія запровадила після терактів у Парижі
13 листопада 2015 року, а за кілька місяців Брюссель сам зазнав атаки від Ісламської держави. У низці вибухів у центрі столиці тоді загинули 35 людей. Це хороша новина, але ми мусимо зберігати пильність. Зниження рівня терористичної загрози до другого рівня не вирішує всіх проблем. Загальний рівень по країні знижено, але я закликаю не забувати про жахливі атаки, які Європа вже пережила. На цьому все. Вдалого і теплого вечора. І хай щастить. До зустрічі.